73-ту річницю звільнення території України від нацистів відзначають сьогодні в державі. Війська 4-го Українського фронту за 18 днів подолали лінію Арпада і 27 жовтня 1944 року визволили Ужгород. В обласному центрі відбулися урочисті заходи. Ветерани, військові, правоохоронці, представники влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятника «Україна визволителям» на українсько-словацькому кордоні та до монументу добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни. На пагорбі Слави відбувся мітинг реквієм. І почався штурм Карпатських перевалів. Це дуже і дуже сильне укріплення, самі гори. І війська 4-го Красного флоту за 18 днів перевал цей одолали і почали спускатися в Венгерську низвинність і гнати німців. Німець був розбитий тут і він був дерганізований. Вибухом пошкоджено автомобіль у Виноградові. Інцидент трапився близько 2-ї години ночі. Заявник розповів правоохоронцям, що прокинувся від звуку, що нагадував вибух. Чоловік вийшов у двір та виявив сильні пошкодження автомобіля, які належать його дружині. Поліція встановлює причетних до правопорушення. Потерпілий запевнив, що конфліктів ні з ким не мав і немає підозрюваних у злочині. За даним фактом, уже відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство з застосуванням зброї, вибухових предметів. Таке правопорушення карається позбавленням волі до 7 років. 149 одиниць зброї та 800 мисливських набоїв здали закарпатці до поліції в рамках місячника добровільної здачі зброї. До правоохоронців краяни відносили ножі, рушниці, навіть боєприпаси часів Другої світової війни. Здебільшого це знайдена зброя. Згодом всі здані предмети будуть знищені відповідно до законодавства. Триватиме місячник до 31 жовтня, тож у мешканців області в запасі кілька днів, щоб позбутися незареєстрованої зброї і таким чином уникнути кримінальної відповідальності. Якщо у вас є незареєстрована зброя, вам потрібно звернутися в територіальні органи Національної поліції за місцем проживання з заявою письмовою про добровільну здачу такої зброї, після чого у вас вона буде прийнята, і ви в рамках цього місячника уникаєте кримінальну або адміністративну відповідальність після проведення певних процедур. При здачі до органів Національної поліції зброї ви пояснюєте, звідки це вона у вас, чи ви її знайшли, чи ви її незаконно придбали. Ви це пояснюєте, викладаючи це у своїй заяві. Очікуване підвищення пенсій відбулося. На початку жовтня перші українські пенсіонери отримали осучаснені виплати. 25-го числа збільшені пенсії мали з'явитися у всіх, кому це гарантує закон. Наша знімальна група з'їздила до села Циганівці на Ужгородщині, щоб дізнатися, чи зросли пенсії у мешканців цього населеного пункту. 34 роки, 3 місяці загального трудового стажу. З них 15 на посаді шеф-кухара. Магдалині Юрівні 62. Вже 7 років жінка на пенсії. Перша пенсія була 700 з чим-то, потім повисили на 900 і як стало на 1000, тепер маю 1400. У мене пенсія з 23 до 25, я після вчора отримала пенсію. Тобто підвищення не було? Не було. Ні на гривню? Ні. Схожа ситуація і у пані Ярміли. 10 років жінка пропрацювала лаборанткою у одному із навчальних закладів в Ужгороді. Ще 30 – няною у дитячому садочку в рідному селі. Так, я пішла по рокам у 55 років і мені нарахували 1298 гривень. І за 6 років я не отримала більше ні одну гривню. Тобто зараз наразі у вас яка пенсія? 1298. Підвищення пенсійних виплат мають основні дві складові, каже начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Закарпатській області Анастасія Пантик. Це заробітна плата, чим вищий коефіцієнт і страховий стаж. Якщо у людини, наприклад, страховий стаж 27 років і заробітна плата однакова в тої людини, в якої 40 років стажу. Само собою, той, хто має 40 років стажу, розмір пенсії буде значно більший. Прикладом цього є сім'я Ганулич. Михайло Петрович з дружиною Вірою Михайлівною працювали на машинобудівному заводі. Він 40 років, жінка 27. У 20-х числах пенсіонери отримують щомісячні виплати. Ну, тепер підвищення я вже отримав на 770 гривень. Зараз 2300 гривень, вже з доплатою. Поки що не відчула, тому що у мене стаж не такий, у мене 27 років. Почекаємо, може й буде. А скажіть, будь ласка, а у вас яка пенсія? У мене 1500 гривень. Тим більший стаж, тим більша пенсія, каже і Михайло Іванцик. Чоловік вийшов на пенсію нещодавно, у лютому цього року. Ну, я працював провідником
пасажирських вагонів дальнього сполучення. Офіційно. Ну, я офіційно працював і тут, у Ужгородському водоканалі, начальником охорони. У мене 43 роки стажу, хорошу пенсію отримую. Ну, так, нормально, під 4 тисячі. Відчувається все ж таки, що держава подумала про тих людей, які дійсно працювали, і будівельники, і на заводах, хто працював, і в сільському господарстві, якщо була добре оплачена заробітна плата, і шахтери, металурги і так далі. Да, в них розмір пенсії дуже зріс. Якщо, наприклад, скажу так, могло бути в цього шахтера, то металурга 4-5 тисяч, то він має зараз біля 90 тисяч. Це приклад лише 5 пенсіонерів, яких загалом на Закарпатті майже 270 тисяч. Мінімальний розмір пенсії станом на 1 жовтня із 35-річним стажем становить 1452 гривні. Ті, які мають 15 років стажу, отримуватимуть 1373 гривні. Рак не вирок. В Ужгороді відбулася акція «День рожевої стрічки». Покликана вона привернути увагу до проблем жіночого здоров'я, а саме до раку молочної залози. На Закарпатті це захворювання найпоширеніше серед онкопатологій, а в обласному центрі щорічно кількість хворих на рак грудей збільшується на 30%. У 2003-му Марія Талапа перенесла операцію із видалення пухлини у молочній залозі. Ущільнення в грудях жінки виявили під час огляду у лікаря і направили на діагностування до онкодиспансеру. Там підозру на онкозахворювання підтвердили, і Марії довелося лягти під ніж хірурга. Я по сьогоднішній день жива-здорова, слава Богу, подолала. Ну і кажу, що треба в першу чергу, щоб звертатися до лікаря, не допускати на це. У мене була початкова стадія, друга стадія і... Я благодаря лікарям вийшла. Серед усіх областей України Закарпаття займає останнє місце за кількістю онкохворих. Однак щорічно число жінок із раком молочної залози зростає, особливо в обласному центрі. Позаштатний онколог міської ради Святослав Жиро каже, це пов'язано із сучасним ритмом життя. Відкладається перша вагітність на більш пізній термін. Відкладається і дуже часто зривається через побутові негаразди грудне вигодовування дитини, що є фактором ризику. Переривання вагітності стимулюють. Акція «День рожевої стрічки» приурочена місячнику боротьби із раком молочної залози. На театральній площі члени громадської організації «Амазонки Закарпаття» роздавали інформаційні листки перехожим, консультували їх та розповідали про важливість ранньої діагностики. І тому ми запрошуємо, закликаємо жінок, не нехтуйте своїм здоров'ям, проходьте профогляди, тому що обстежившись і виявивши, що захворювання на ранніх стадіях, можна хворобу побороти до 95%. З початку 2017-го на Закарпатті зареєстровано 226 випадків захворювання на рак молочної залози. Найчастіше цю патологію виявляють у жінок віком від 50 років. Однак хвороба може здолати і молоду жінку. Тому консультацію у мамолога, незалежно від віку, необхідно проходити щорічно. 28, 29, 30, 31 жовтня та 1 листопада у День пам'яті померлих автобуси, які курсують до кладовища Барвінок, їздитимуть частіше. Їх інтервал руху буде скорочено. Маршрут номер 156, вулиця Чорновола, міський цвинтар Барвінок, вийде на маршрут о 8 ранку. Інтервал руху кожні 40 хвилин. Маршрут номер 158, площа Коятовича, міський цвинтар Барвінок, вирушатиме о 7:40 з таким же інтервалом. 1 листопада до 16 години автобуси курсуватимуть кожні 20 хвилин. 29 жовтня Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинників потрібно буде перевести на одну годину назад. Перехід на зимовий час і зміна режиму може призвести до порушень сну, проблем із концентрацією уваги, дратівливості, зниження працездатності. Аби легше перенести зміни в часі, експерти радять почати поступово лягати пізніше – по 15 хвилин щодня. Потепління більше не буде. Цими вихідними осінь остаточно вступає в свої права. На суботу і неділю синоптики прогнозують мокру погоду та зниження температури повітря. На високогір'ї дощі можуть перейти навіть у мокрий сніг, а нічна температура впаде нижче нуля. Мінімальні температури на ніч іще на п'ятницю будуть 4-9 тепла, максимальні 7-12 тепла, а вже на суботу і неділю нічні температури будуть знижуватись до 2-5, місцями 7 тепла, на високогір'ї до 2 морозу, а дені будуть складати 6-11 і на високогір'ї тільки 0-2 тепла.